На Одещині поліцейські затримали молодика, який намагався вбити своїх батьків. Спланувавши все заздалегідь, 20-річний хлопець наточив ніж та дочекався, поки батьки заснуть. А потім зайшов до кімнати та став завдавати ударів. Поранені жінка з чоловіком виштовхнули сина з хати та почали викликати поліцію та швидку. Втім, той вибив вікно і знову накинувся на батьків. Завдавши рідним 15 ударів на двох в живіт та груди, зловмисник втік з дому. 45-річного чоловіка та його дружину відразу госпіталізували, але від завданих поранень жінка померла в лікарні. Чоловік перебуває у важкому стані. Біляївські поліцейські затримали правопорушника біля річки Дністер, де він намагався сховатися. Зі слів затриманого, він давно виношував намір вбити батьків через те, що ті не давали йому гроші та ображали за неробство. Слідчим відділом встановлюються всі обставини події, з'ясовуються мотиви молодика. На даний час він затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру замаху на навмисне вбивство двох та більше людей, за що йому загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення.